Жінки геть не слабка стать. В цьому переконані дружини, мами та доньки політв'язнів. За 5 років анексії Криму та війни на Донбасі вони зіткнулися з тим, що мали боротися за визволення своїх чоловіків з російських тюрем. Приходили на судові засідання, оплачували адвокатів та носили передачі до СІЗО. Ми пишаємося їхньою мужністю і тим, що їх надихає у такій непростій, але дуже потрібній боротьбі. Ви знаєте, мабуть, сили дає народ. Народ, кримсько-татарський народ, який бореться за своє право на самовизначення у складі України. Це по-перше. Єдність людей. Єдність людей сьогодні за ті 5 років вони показали. Стараемся всячески не опускать руки, делать все возможное, чтобы поддерживать папу, поддерживать всю нашу семью, потому что на наши хрупкие женские плечи навалилось достаточно много проблем, которые нужно решать. Мы разделились, но про то, как мы находим силы, наверное, прежде всего, это сама семья, поддержка семьи. Да? Второе, что самое главное, и о чем мы не устанем повторять, это наш народ, поддержка нашего народа, которая давала нам силы, мотивации бороться дальше. Чекаю його, ще не вмираю, буду ждати його. Йому здоров'я, удачі там, щоб видержати, щоб він мог видержати це все, щоб вернувся додому. Он страшно верит в то, что его все равно освободят, всегда говорит спасибо за поддержку и всегда говорит, что мы все равно, все это скоро закончится. Скоро я буду дома, все. Мы скоро будем вместе, все. Я очень надеюсь на то, что придет то время, когда все эти люди окажутся на свободе. У них будет возможность обнять своих мам и жен, и мы все вместе будем в свободном Крыму, счастливые.